Гаррі Поттеру 20 років. Цього дня, 97-го, лондонське видавництво Блумсбері видало першу книжку Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь». З цього приводу в англійському Болтоні встановили новий рекорд. 676 дітей зі всіх міських шкіл залишилися в одному місці. Всі вони були перевдягнені в юних чарівників Хогвартса. Таким чином побили попередній рекорд, коли зібрався 521 прихильник поттеріани.